хвойний ліс, річка Горинь. Краса природи, що не залишить байдужим. Приблизно 100 років тому сюди випадково потрапив князь, що залишився доживати тут решту свого життя. У приміщенні позаду мене у різний час розташовувалася сільрада, партизанський шпиталь, санаторій, табір для дітей. Так господарювала радянська влада. Першочергово цей палац спорудив князь Четвертинський, який завітав до друга і настільки захопився місцевою красою, що викупив цю землю і залишився тут жити. Це один із поодиноких прикладів архітектури модерну. Збіг обставин, модні європейські традиції, котрі панували короткий проміжок часу, та те, що князь опинився саме тут, дали ось такий результат. Як могло так трапитися? Ця територія, де знаходиться палац, як і власне вся Славутчина, належала князю Роману Сангушку. Він жив в Славуті, в нього було багато різних палацових комплексів цілих. І одного разу, потрапивши в гості до Романа Сангушка, князь Святополк Четвертинський, сподобалася йому ця територія. Вони домовилися, власне, от ця частина лісу, це чорний ліс, воно називається, щоб Сангушко продав для Четвертинського. Ця зділка склалася, Святополк Четвертинський купив цю територію і вирішив побудувати тут собі палац, житло. На той час у Європі панував архітектурний модерн, що відрізнявся від попередніх стилів. Модерн виник як архітектурний стиль у Франції, але був підхоплений у всій Європі. Саме завдяки своєму незвичайному вигляду, незвичайним формам, незвичайному архітектурному оздобленню, декоративному і мистецькому оздобленню. Це синтез окремих незвичайних елементів, унікальних елементів. Своє поширення набув в архітектурі особняків, особливо міських особняків. Але, як бачимо, такий стиль присутній є і в архітектурі заміських садиб аристократії, яка прагнула слідувати архітектурній моді, мистецькій моді того часу. Модерн дійшов до України. Найкраще його представляє палац у Стриганах зі всіма індивідуальними архітектурними смаколиками. Головна будівля є традиційним для модерну багатооб'ємним комплексом, який складається з триповерхової, двоповерхової, одноповерхової частини, яка має відповідне архітектурне оздоблення. Можемо говорити, що це зразок раціоналізованого модерну, який характерний був саме для початку ХХ століття. Модерн відкидав класицистичну традицію, виступав проти, відкрито проти. І митці, які сповідували ідеологію цього стилю, особливо це підкреслювали. І ми бачимо якраз прояв, скажімо, такої версії саме в архітектурі цього об'єкту. Палац – це не єдина родзинка тутешнього дива. Адже навколо будівлі був розкішний парк з рідкісними деревами, що подекуди збереглися донині. Територія представлена у вигляді парку, ландшафтного парку, залишки якого можна побачити на території нині. Доріжки, система ставів, оригінально висаджені дерева. Це унікальне явище. Тому що навіть якщо ми візьмемо найближче, що можемо сказати, об'єкт, який пов'язаний стилістично лише трішки з модерном, це резиденція Валевських в Гощі, але там є симбіоз стилів. Господар маєтку запросив архітекторів з Німеччини для будівництва греблі, палацу, підсобних та інших приміщень. Через 4 роки з'явився млин. Про князя Четвертинського мало відомо. Але якщо уважно роздивитися палац, то можна сміливо зробити деякі припущення. Зокрема, він дуже любив полювати. Камінна зала, там, де ми бачимо тільки залишки каміна, це була зала для прийому гостей. Там ми через парадний вхід бачили, як проходиш, зустрічають тобі каріатиди, ті ангели, які тримають власне саме склепіння. Тут зображення власне палацу на стіні. Ясно, що вже переписаний в радянський період. І далі заходиш, потрапляєш в зал прийомів, камінна зала, стояв камін в мармурах. Стеля була прикрашена оцими квітами. Там і лотоси є, і виноградики є, є полоса поверху під стелею, де зображено сцени з полювання. Там є собаки, і лосі, і хлопчики, і пастухи. Тобто це все було в традиціях цього ж часу, початку ХХ століття. Але головне, що воно все в стильовій однорідності. Модерн присутній як ззовні, так і всередині. Тут князь зустрічався з друзями, напевне, ділився враженнями про успішні полювання,
або на самоті проводив години біля мармурового каміну. В оздобленні стін є зображення сов, що також дозволяє формувати припущення про певні погляди господаря палацу. Саме камінні зали, які за своїм інтер'єром оформлювалися у такому так званому мисливському стилі, в стилі романтизму, який би нагадував романтизуючими елементами, який би нагадував самому власнику про якісь приємні моменти його життя, про його захоплення і все інше. Але з іншого боку, ну я це моє припущення, що сови якимось чином пов'язують очевидно його з масонами. Я так думаю. Це один, тому що часто зустрічається, і це якась є символіка масонства. Це балкон спальні дружини князя, яка була молодшою від нього на 20 років. Вона виходила сюди милуватися красою, гуляла парком, а взагалі багато скучала. Подейкують, що князь Четвертинський закінчив життя самогубством після того, як зазирнув до кімнати дружини, що розташовувалося тут. На похорон зібралося багато людей. Ось залишки дверей до спальні та вікно над ними. Дослідники стверджують, що вони залишили свій первозданний вигляд. Розваг в цьому лісі знайти складно. Вони їздили в гості, там санушки, до Четвертинських. Ну, не так багато тих розваг. І тому, мабуть, все ж таки оця молода дружина і завела собі коханця. Про це дізнався старий князь Чарторийський, і один раз поїхав, сказав, що він їде до Варшави чи до Кракова, він приїде до Славути, мав там сісти на потяг, повернувся назад, маючи підозри, заглянувши у віконечко над дверима, він побачив, що його дружина молода якраз в ліжку з коханцем. Ну, напився оцтової есенції і отруївся так. Селяни дуже любили князя, який їм допомагав. На похорон зібралося багато людей. Ну, звичайно, вся місцева шляхта з околиць з'їхалася, бо це нетипове, в принципі, смерть, самогубство, та ще, знаєте, такий підтекст. Я думаю, що не тільки шляхта з'їхала само собою, селяни прийшли, як Сангушка, Славуди, так і місцеві з Стригани і навколишніх сіл. І навіть в дружини вже совість її замучила, і ті селяни, які найбільше плакали на похороні, жаліли власника Четвертинського, то вона їм по золотій монеті дала. Окрім палацу, про господарювання князя свідчать інші споруди, що вціліли до наших днів. Пан Четвертинський любив працювати. Старожили згадують, як він одягав куфайку і власноруч брав мішки та подавав на плечі чоловікам. Королям та князям було недостойно працювати фізично. Проте Четвертинський це робив, за що викликав захоплення у селян. Князь Четвертинський, Святополк Четвертинський, який купив цю ділянку в Стриганах, він був, не цурався навіть ручної праці. Говорили про те, що він міг одягнути робочий одяг, куфайку і піти в млин, допомагати молоти зерно. Міг бути десь там з дроворубами, коли зготовлялися ліс. Міг в якихось там господарських приміщеннях робити якусь ручну роботу, в принципі, яка не притаманна князю. Князь декорував та прикрашав господарські приміщення, наприклад, як це. Донині у селі також зберігся млин. Після похорону Четвертинського дружина з дітьми виїхала до Польщі. Почалася нова радянська історія місцини та споруд князя. В 30-х роках тут вже обіснувалися комунари. Комунари, які займалися хлібозаготівлями, розкуркулюваннями. І от одна із комунарів, які найбільш таких злосних, це були родина Бергамів, які чоловік і дружина, які поселилися в цьому палаці, ходили і в місцеве населення забирали зерно, забирали їжу всю, відправляли жителям Донбаса, шахтерам Донбаса, як і написано на пам'ятнику. Звичайно, маючи, коли до тебе приходить хтось, який приїхав сюди невідомо звідки, і каже, що здається зерно, забирали насильно зерно, місцеве населення, господарі, які тут жили, їм це не подобалося. І от один прекрасний момент, вони просто забивають це подружжя, і навіть на території, власне, самого біля палацу ставляться такий надгробний пам'ятник. Нині це погруддя є у переліку пам'яток, тому охороняється законом. Навколо нього щороку прибирають, у той час, як палац поруч продовжує руйнуватися.
Наприкінці війни тут був партизанський госпіталь. А ще у тутешніх підвалах провели останню ніч молоді українські хлопці. І один із військових, який був в цьому палаці, потрапив так до одухи під оруду і побачив двох хлопців, які заховалися за кущем. До них каже: хлопці, здайтеся, я вас не буду стріляти, щоб тільки здайтеся, ви будете жити. То ще ж постанова там уряду УРСР про те, що хто здасться, той буде отримує помилування. Хлопці здалися, він каже, привів сюди, в цей палац, цих двох хлопців, а було ще декілька, тобто їх чоловік 30 було, зібрали цих молодих хлопців зовсім, тут закрили до ранку, але видно, цілу ніч одуха своїми партизанами пили добре, бо над ранок уже кураж розібрав їх, він наказав своїм партизанам вивезти всіх цих хлопців, розложили по кругу тут на цій території, і він особисто ходив і кожному з хлопців стріляв в голову. Наступні радянські десятиріччя для палацу – це типове минуле більшості українських пам'яток, коли в них розміщували санаторії, диспансери або лікарні для психічно хворих. Десь 84-й, напевне, 85-й рік, воно вже не було як санаторій. Скоріше за все, його ліквідували. І десь в 90-му році, коли я повернувся зі служби Збройних сил, там була турбаза. Там була турбаза «Голубі озера». На даний час власником є Марченко Людмила Федорівна. І що вона стала власником завдяки торгів. Нині унікальний палац у стилі модерн не є архітектурною чи будь-якою пам'яткою взагалі. Тут викрали мармуровий камін, переоблаштовували деякі кімнати, а подекуди руйнується покрівля, що вкрай загрожує цілісності всієї будівлі. Ця споруда кілька разів змінювала власників, але найбільшої руйнації зазнала на початку 2000-х. Архітектурна пам'ятка у Стриганах ілюструє ставлення держави до минулого.